Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я хочу зробити чорнослив в шоколаді. Для цього мені потрібно сам чорнослив. І я взяла сюди дві плиточки шоколаду чорного. І зараз я цей шоколад розтоплю на водяній бані. Можна і в мікрохвильовці, а можна на водяній бані. І після цього покажу, що буде далі. Шоколад розтопився. Бачите, шоколад розтопився на водяній бані. І тепер будемо брати по одному чорнослівку, кидати сюди. І витягувати, і давати йому застигнути. Отак. І будемо мати домашній шоколадний чорнослив. Це робиться дуже просто. Потім поставлю його в холодильник. Він в холодильнику застигне. І покажу, який вийде в мене. Отак кожен чорнослив я буду занурювати в шоколад. Якщо шоколад починає чуть-чуть підстигати, поставити ще раз його треба в водяну баню. Він трошки знову відійде, і тоді можна далі продовжувати. Або мікрохвильовку. В мікрохвильовці теж буде добре. Ви знаєте, чорнослив в шоколаді, він є дорогий взагалі-то в магазинах. Він є дорогий, але сам чорнослив, він вже не такий кусючий. От можна наробити такого чорнослівчику і ласувати. Це дешево і набагато дешевше. Набагато дешевше, як в магазині. І можна мати, можна взяти молочний шоколад, якщо хтось хоче, з молочним. То хто який бажає. Нас в сім'ї більше ми полюбляємо чорний шоколад. Отак буду я продовжувати, поки весь чорнослив не обваляю в шоколад. І так, я наробила цілу досочку чорнослива в шоколаді. І зараз я його поставлю в морозилку, щоб він мені захолонув. І після цього зустрінемося і побачимо, який результат. І мій чорнослив в шоколаді був в морозилці годинку. І дивіться, як гарненько він замерз. Ну, захолодився, маю на увазі. Він не замерз, а він захолодився. Він ще не встиг замерзнути. Він гарно захолодився. І тепер вийшли отакі гарненькі чорнослив в шоколаді. Дивіться. І не треба платити за нього шалені гроші. Купляти в магазині можна спокійно зробити самому. І дуже гарно вийшло. Дуже гарненько. Так що рекомендую такий чорнослівчик собі зробити. Таке лакомство. Ви знаєте, чорнослив в шоколаді – це є смачна штука. Рекомендую. Кому сподобався мій чорнослив в шоколаді, прошу ставити лайки, підписуватися на нові відео. І до наступного смачного відео. Па-па!